Шановні, вітаю, я Дмитро Тузов. Слава Україні! Два дні тому буквально я звернувся до вас із проханням про підтримку, підтримати збір на два комплекси РЕБУ для другої роти 109-го батальйону окремої Донецької 109-ї бригади територіальної оборони, яка тримає свою ділянку фронту на сході країни. Там, де зараз батальйон, там справді дуже гаряче. Нашим військовим конче необхідні ці РЕБи, щоб глушити російські дрони. Перший етап ми з вами успішно подолали. Достатньо оперативно зібрали 280 тисяч гривень на ці потреби. Збір триває. Вчора ввечері ми з вами отримали звернення з фронту від Артура Звєрєва. Послухаємо. Вітаю всіх слухачів Радіо НВ. Мене звати Звєрєв Артур, я сержант 2-ї роти 109-го батальйону. Зараз ми проводимо збір на засоби РЕБ для наших авто і для безпечного пересування на фронт. Я впевнений, що з вами і вашою допомогою нам все під силу. Дуже-дуже велика подяка Дмитру Тузову і Радіо НВ і усім, хто долучається до збору і підтримує Збройні Сили України. Ви найкращі, слава Україні! Шановні, це подяка всім вам, всім нам. А вам, якщо ви підтримуєте далі, підтримуєте цей збір, вам треба під цим відео знайти опцію «Більше», натиснути її, там відкриються всі реквізити. Банка, номер рахунку, маленьких донатів, як ви знаєте, не буває. Сьогодні особливих веселощів в нашому ефірі не буде. Зрештою, їх, ну, якби і раніше особливо не було. А тому що так, це буквально чорний день для української енергетики, а енергетика – це таки кровоносна система країни, можна сказати. Звісно, я розумію, що ми з вами звикли до таких емоційних гойдалок впродовж останніх 10 років з 2014 року. Ми вже дуже багато бачили і дуже багато пережили. Цього разу, тобто впадати в ступор ми теж не збираємося, ми будемо шукати виходи з цієї ситуації. Цього разу треба визнати, вороги били влучно і боляче по енергетичній мережі країни. На зв'язку з нами Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт. Костянтине, вітаю. Вітаю вас. Концепція нищення процесів життєдіяльності в Україні не є новою. Москалі її оголосили раніше, ще в 2022 році, нічого не приховуючи, а коли навіть публічно на своїх федеральних каналах закликали нищити українську енергетику, щоб буквально зупинити процеси життєдіяльності в Україні. Чим відрізняється цей удар? Ви вже встигли проаналізувати? Ну, на мою думку, от ми як сприймали ці заяви там в 2022 році, да, якийсь жах, яке безглуздя, якесь таке. Але ми все ж думали, що вони самі не розуміють, що там тільки Путін дурний, що він тільки зійшов з ума. Ми не розуміли, що це вся така ерефія зійшла з ума. І ми думали, ну зараз там ми їх закидаємо з шапками чи ще з чимось, що там дуже влучно трощимо їх колони, які йдуть там на Київ. Було спекотно дуже в Гостомелі, в Ірпені, в Бучі. Це було жахіття. Костянтине, вибачте, будь ласка. Мені здається, що да, от відчуття піднесення, відчуття такого драйву справді було. Але я би не сказав, що ми, ну, були, знаєте, настільки легко сприймали це вторгнення, що ми їх зараз шапками закидаємо. Я не про те, що легко сприймали. Я про те, що у нас була така... Ми самі від себе такого не очікували. Ми не очікували, що ми отак от піднімемося і отак от це все зробимо. Я пам'ятаю, як вранці я прокидався, виходив на вулицю, а вже бутилки з коктейлями Молотова заливалися. Да? Я пам'ятаю ці черги в воєнкоматах, я пам'ятаю, як люди бігали від магазину до магазину, намагаючись щось там собі купити. Але не було паніки, не було розпачу, було єднання. Це було дуже сильно. Росія, вона... От ми коли на них подивилися, у нас було таке, о, та, зараз ми з ними справимось. Легко. Да? Оце у нас було. От я от про це мав шапка закидання. Що ми там до кінця року закінчимо цю війну. І коли ми їх виженемо?
в квітні чи в червні. От що ми тоді між собою з'ясовували, от про що ми спорили. Знаєте, але... про що зараз подумав? Що у них був план за 3 дні нас повбивати, так? І окупувати. А у нас був план все ж таки реалістичніший до кінця року. Обидва плани не справдилися, чи не так? Так, не справдилися вони, тому що, що їм прийшлось дізнатися, що українці – це не росіяни. Що ми дізналися про те, що хто ж таки насправді росіяни, і що пора забути ці казки, і пора подорослішати, і пора зробити свій внутрішній вибір, з ким ти, про що ти, хто ти такий. Оце було, на це потрібен час. Це як вагітність. Це ти не можеш там прискорити процес чи ти затримати процес. Це вагітність. І нам треба ці всі процеси пройти. І оці розочарування, і оці піднесення – все це наше життя. Ну, власне, так. Знаєте, я недаремно сказав про емоційні гойдалки. Зрозуміло. Але при цьому, навіть гойдаючись, навіть емоційно розгойдуючись, ми маємо робити висновки і ми маємо... відпрацьовувати план на майбутнє, тому що ну ще декілька таких ударів, і нам справді буде дуже тяжко. А що ви скажете, аналізуючи те, що зробили росіяни зараз, чим це відрізнялося від попередніх нальотів на Україну? Точністю, зухвалістю, розрахунком, знанням конкретної ситуації. Те, що вони втратили А-50У, не завадило їм там дуже точно влучати по нашим об'єктам. Дуже точно. А ми там ще себе в груді били, казали, ой, які ми гарні, у нас тут все таке гарні, такі сховища гарні, такі гарні. Ми так не позахищали наші електростанції, давайте бити. Ну, от, получили, отримали. А чим росіяни били зараз? Я чув, що у них знову такий... повний комплект всього, що вони можуть запустити по Україні. Ну, це вже таке, знаєте, традиційне меню. Пам'ятаєте, там колись в радянських столовках був комплекс номер 1, комплекс номер 2. Да? Оце десь таке у них. Шахеди, трохи з Криму іскандерів, і таких, Ту-95 в кількості така дивна кількість. Вони розбились, мабуть, на 2 команди. 9 на 9. Там 9 стоїть в Оленії, 9 стоїть в Енгельсі. Вони там міняються місцями. Там, коли було повідомлення, що вони там міняються місцями, я одразу зрозумів, що буде удар. Да. Далі. Вони запустили традиційно по Харкову С-300. Це у них таке... ну, скажімо так, як в тому фільмі, 12.00... 19.00 джентльмени п'ють і закусують. Оце у них таке. І це жахіття. І це... От головне, що Росія зараз перейшла від... Вони раніше просто декларували про свої намери. Вони щось робили. Це було жахіття. Але росіяни при цьому намагалися для цього світу виглядати... якось цивілізовано, що вони воюють конвенційним оружієм, що гази вони не застосовують, що хімії там нема, що фосфор вони не кидають, що вони б'ють тільки по військовим об'єктам. А зараз вони, навіть не намагаючись щось виправдати, вони просто гатять по всьому, що можна гатити. І це ж не тільки енергоструктура. Вони просто намагаються по ній попасти. Якщо не попадають, попадають десь рядом, поруч, але все одно гатять. У них нема. Я там дивився матеріали. Ізраїльтяни за весь час всіх подій після 7 жовтня там 1.5% населення палестинців було постраждалим після всіх військових дій зі сторони Ізраїля. 1.5%. А скільки було в Маріуполі, ми навіть не можемо собі уявити. І ми навіть не можемо собі уявити, скільки у нас зараз людей війни і отримує поранення завдяки цим нецивілізаційним діям росіян. Ми навіть цього там точно не знаємо. Скільки росіяни закопали людей в Маріуполі, в цих траншеях, в братніх могилах, це справді, я не певен, що коли-небудь навіть буде можливість все це порахувати, звичайно, це так. Але я правильно розумію вашу інтонацію, що
елемент відчаю у росіян присутній, та, от якщо аналізувати такі дії. Тобто, у них же теж не все спокійно на Росії. Там горять НПЗ, проривають дамби. Я сьогодні бачив інформацію. Дивно, що вони це ще не списали на Україну, між іншим, як вони це роблять з терактом. Ці ж пацюки, які прогризли дамбу, це ж були українські пацюки, яких завезли оці бойові наші птахи. Бойові. Я би посміявся разом з вами, але справді така ж спроба на вищому рівні в Організації Об'єднаних Націй в Радбезі розповісти про бойових комарів у росіян же була. Ми ж цього... На факти спираюсь, я ж не видумую. Ми ж це не придумали. Тобто, ось такий характер дій, коли маски зірвано, їм плювати на те, що якби вони на повну катушку демонструють геноцидальний характер цієї війни, може свідчити про внутрішній стан їхнього головнокомандувача, що там відбувається? Я розумію ці слова про те, що там в Путіну голову ніхто не залізе. Ні, тут виключно аналітика. Коли переходять до такого способу дій, в цьому відчувається певний відчай, що не лише Київ за 3 дні провалився, а загалом концепція щодо України валиться. Знаєте, я не намагаюся там лізти в голову, я просто фіксую ті події, ті рішення, які приймаються, і що після цього коїться. І мені здається, що я якусь послідовність цих підходів я розумію. Вони створили давним-давно вже дуже розгалужену мережу своїх агентів по Європі. Вони давним-давно вже всіх, ну не всіх, але якусь частину там політичних діячів європейських, вони вже там якимось чином до себе там, до грудей своїх прижали. Яким чином, я не хочу про це говорити, я не знаю, я просто бачу результати. Да? Я бачу взагалі, що вся Європа, вона скоріш склоняється до правого такого уклону, і вона йде по цьому шляху. І у нього є така позиція. У нього є позиція, що чисельність населення його, Індії, Китаю, вона значно більше, ніж, скажімо, там, західного населення. Тобто, нас вони кажуть більше. Ну, тобто, ми масою давимо. Що ще є? Є ще якесь озброєння, яке він думав, що воно в нього аналоговнітне. А виявилось, що воно... Ну, тільки остання частина там складається, що це зовсім не так. І йому він в якийсь час був у розпачі. Пам'ятаєте, 9 травня він на параді такий сидить, такий дідок собі там в пледіку. А потім він якось зрозумів, що в нього ще є можливості. І що є ще Америка, є ще виборчий процес Європи, є ще запугування, є такі технології. І він зараз, на мою думку, грає ва-банк. Він блефує, грає ва-банк, і він бачить, що його такі короткі тактичні шажочки, які він зробив, нібито йому здавалося, що вони були правильні. Вони правильними не виявилися, тому що Макрон відповів, а у нас теж ядерка є. Ну, нічого страшного, у нас є ядерка, не забувайте про це. Великобританія сказала, буде друга Атланта. І розумієте, оце не відповідь на наше бомбардування НПЗ. Ця вся операція, вона планувалась, вона готувалась, логістично тренувалася. Вже це не робиться навіть за 1 місяць. Це вже досить давно вони намагалися. Вони хотіли, скажімо так, з 29 грудня робити це постійно. Хотіли почати раніше, але не змогли. Потім у них там була пауза, тому що у них там щось з логістикою було. Але вони хотіли вже з тих часів оцим знищенням, оцим геноцидом України зайнятися на постійній основі, системно, не періодично, так, ви там спробуєте щось зробити, але я знати не буду. А зараз я все знаю, я даю всі команди, знищуйте Україну, знищуйте все, що можна. Знищуйте місця, знищуйте економіку, знищуйте нафтопроводи, газопроводи, підземні сховища, електростанції, ГЕС, все, що можна, все робить. От вони зараз все це і роблять. І ми повинні пройти самі по собі такий катарсис, щоб це все пережити і зрозуміти, хто ми.
Чи ми за волю, чи ми за рабство? Зараз ще запитаю у вас щодо волі і рабства. А щодо того, що москалі це збиралися зробити значно раніше, це чиста правда. Що не було жодних ударів по російським НПЗ, не було. У мене, до речі, все задокументовано і все записано. І... Не тільки у вас, у прокурорів, в Газі теж. Я не покладаюсь на прокурорів, тому що коли настане момент і рашизм будуть судити і скажуть, та ви знаєте, кудись зникли ці записи, то я їх знайду і я покажу, що вони планували з Україною робити. І цього навіть не приховували. Це було задовго до ударів у відповідь. Просто щоб не було тут жодних якихось спекуляцій. Це правильно, це абсолютно правильно. До речі, ви так тонко, знаєте, і по-дипломатичному ви обійшли російських агентів впливу на Заході. Ви як дипломат тут спрацювали. А я скажу трошки інакше. Герхард Шрьодер, якого нещодавно німецькі політики вітали з днем народження, так він став дуже заможною людиною, працюючи на російську імперію «Газпром». Це не є жодним секретом. Це просто як один з прикладів. А таких прикладів достатньо, на жаль. А тепер щодо... Все ж таки хочу ваші технічні компетенції використати, пане Костянтине. Тому що я буду сьогодні із енергетиками говорити, і ми там будемо говорити про диверсифікацію української енергетики, що потрібно нам потрібно дуже багато. Мільйони. От просто мільйони невеличких електростанцій. Є містечко, на нього працює там своя електрична станція. Є село, на нього працює своя електрична станція і все таке інше, так? Вибачте, це я кажу, я про це з енергетиками буду говорити. А з вами про інше, про системи протиповітряної оборони. От нещодавно Жозеп Борель сказав, ну як же так? Знаєте, тобто шеф європейської дипломатії... ставить сам собі питання. А у нас же більше сотні систем Петріот, і це лише по системам Петріот. Як же так, що ми Україні 7 систем не можемо надати? А знову ж таки, зараз ми з вами не про політичний аспект, а про суто технічний. А якщо на тлі цих обстрілів нарешті наші партнери наважаться і скажуть, слухайте, ну точно, там 7 або 10 систем ми можемо поставити. Існує така фізична можливість? Якщо уявити собі картинку, що така можливість є, і що тоді буде? Давайте от розіграємо це. Пофантазуємо. Ставимо над Харківом пращу Давида. Захищений. Ставимо всі ешелони, багато ешелоновану ППО оборону, тому що там ми бачимо, що там є проблеми не тільки з балістикою, там є проблеми з звичайними мобільними групами, тому що туди залітають шахеди, там літають безпілотники в повітрі, розвідники. Ну, проблеми є. Треба цю систему допрацьовувати. Ставимо пращу Давида, ставимо там ще щось, захистили Харків повністю. Ні каби не залітають, літаки не долітають. Вони просто не входять в цю зону, там, де можливе ураження. Захистили Одесу, Миколаїв, захистили Південь, поставили там кілька систем, не буду рахувати, скільки їх там потрібно. Це, ну, фахівцям це зрозуміло, в тому числі російським. Фантазуємо. Поставили, захистили. Немає оніксів, немає ударів калібрами, нема калібрами і балістичними, і крилатими. Тобто не калібрами, а... Іскандерами. А калібри літають, вражаються, система багато ешелонована. Вона і зараз дуже багато збиває, окрім іноді пропускають «Онікси», тому що це корабельна ракета, яка дуже низько летить, її дуже важко виявити. У нас нема таких систем. А допускаємо, що у нас з'являється, захищаємо. Що далі? Захищаємо там наші центри, які, ну, вважаємо, треба захистити там. Не будемо там рахувати. Ну, думаю, напевне, це буде ще точно Запоріжжя та Дніпро. Ще буде кілька таких дуже потужних, скажімо, не агломерацій, але якихось там центрів. Захищаємо. Що тоді залишається у Путіна? У нього залишаються каби, які вони можуть скидати там вдовж лінії зіткнення, і в нього залишається м'ясо.
З'являється в повітрі F-16, які з'являються атакамси, з'являються ті ж самі патріоти, які захищають аеродроми, на яких знаходяться F-16. І що Путіну в цій картинці робити? Тому в нього може бути зараз тільки істерика, і це вікно можливості, які він хоче використати для того, щоб всіх запугати, щось доказати. Тому що якщо це з'явиться, далі війна починає мати зовсім інший характер. І там вже питання не стільки буде в об'ємі тієї військової допомоги, яку нам можуть надати наші партнери, і європейські, і американські, а там, скоріше, буде все залежати в більшій мірі від нас, що ми можемо зробити, як ми можемо бути організовані, як ми зможемо протидіяти проти росіян. Тому що я колись, коли моя команда там робила там різні дослідження стосовно там російських і інших ринків, то коли питання стосувалося ринку Росії, то ми просто сміло там помножали там на 3-4 в залежності там від нюансів. Але от зараз ми фактично для того, щоб ми їх перебороти, кожен із нас повинен робити в 3-4 рази більше для перемоги, ніж він робив це раніше. От дивіться, тому що Костянтине, дивіться, у нас 3 хвилини лишається до завершення, просто щоб орієнтуватись. А тут треба розшифрувати те, що ви сказали. Ми за волю чи за рабство? Що це значить? Ви зараз розшифруєте? Просто мені здавалося, що українська нація визначилася з цим ще в 91-му році. Ну так, не завжди вправно ми все це робили. Тут нещодавно Леонід Кучма свої погляди на те, що відбувається, озвучив. У мене, от якби уявити собі прес-конференцію Леонід Кучма, який він там, другий президент України, я поставив би лише одне питання йому. Я би чемно абсолютно запитав би Леоніда Даниловича, за 2 ваші президентські терміни назвіть кількість ракет, які виробила Україна, їхні назви, тактико-технічні дані. І повідомте нам, яка муха вас вкусила, ну вас всіх я маю на увазі, тодішнє керівництво України, коли ви передали більше 575 крилатих ракет Росії разом із стратегічними бомбардувальниками. Американці цього не вимагали, тому що йшлося не про ядерну зброю, а про тактичну, звичайне озброєння. Вибачте, заговорився, у нас часу стало ще менше. Отже, розшифруйте, будь ласка, оце гасло. Так ми за волю чи ми за рабство? Ну, тому що, скажімо чесно, у нас є люди, які думають, прийдуть росіяни, ми зможемо з ними жити. Я їм кажу, ви не зможете жити. Це ви будете рабами, причому спочатку, для того, щоб ви спіймали повний кайф рабства, з вас будуть робити все, що можете собі уявити, будуть робити з вами. От всі жахіття, оце уявити собі. І ви повинні зрозуміти, хто ви, раби чи ви вільні люди. Якщо ви вільні люди, то ви за свою волю маєте можливість і маєте щастя вмерти. А якщо ви раби, то ви раби вже з того моменту, як ви подумали про це. Що у вас є вибір. Так? Що ви маєте вибір. Я, може, так якось спонтанно там це кажу, але для мене це дуже таке серйозне питання. Я свій вибір зробив вже дуже давно. І кожен з нас повинен зараз зробити. Коли він там каже, що я не хочу там слугувати десь, я не хочу йти в армію, я там чогось боюсь. Ну, зроби так, щоб не було страшно. Треба зрозуміти, що якщо ми всі не будемо проти великої цієї кількості, якщо ми не будемо себе оцінювати як єдиний народ, як єдиний організм, який бореться з дуже серйозним, дуже могутнім, дуже сильним, дуже коварним, дуже підлим супротивником, то ми програємо. І це дуже актуально. І якщо ти готов до програшу, тоді скажи це. Не малюй картинки, що в тебе все гарно, що дуже все хорошо. Все дуже погано, насправді. Але я ще сподіваюся на наш народ. Я пам'ятаю цей народ 24-22-02. Ну, тобто в іншому порядку. Я розумію, так. І це актуально в контексті щойно прийнятого Верховною Радою закону про мобілізацію. Ми, до речі, просто в плані інформації, ми запрошували багатьох народних депутатів на цю розмову. Ну, от в цьому слоті ми не змогли нікого запросити, тому що
немає часу у людей. Тому що це промалювання картинок, Дмитро. Це промалювання картинок. Ці картинки, вони не популярні, їх не хочуть малювати, тому не йдуть на ефіри. Треба забути про картинки, треба воювати. А комунікація, як кажуть, модне слово комунікація, вона є важливою в такі критичні періоди, в тому числі. Так. І я думаю, я на сам кінець, я фіналізую нашу розмову, нам все ж таки треба з вами трансформувати цю готовність героїчно вмерти в готовність героїчно перемогти. Так буде краще всім. Так буде краще Україні, українцям. Я не хочу, я не збираюсь вмирати. Я зроблю все для того, щоб ми не вмирали, щоб ми отримали перемогу і залишились живими. І цивілізації буде краще. Дуже добре. Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт, з нами був на зв'язку.